Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршвець. На Прикарпатті оштрафували офіцера ТЦК. Оштрафували на 17 тисяч гривень. Оштрафував Івано-Франківський суд. За що? За те, що майор ТЦК разом з двома своїми колегами в селі Іллівці вийшов з військового автомобіля, зупинив чоловіка. Повалили вони його на землю, оділи кайданки і хотіли затягнути в військовий автомобіль. Це все фільмували люди, все знімали люди. Коротше кажучи, доказова база повна. Майор ТЦК хотів, грубо кажучи, на жаргоні відмазатись, е, говорив в суді, що вони нічого такого не робили. Просто реагували на те, що чоловік застосував проти них балончик з сльозогінним газом. Хоча на відео цього не було видно. А от то, що вони його втрьох валили, заламували руки на асфальті і надівали кайданки, було видно, дуже добре. І Івано-Франківський суд оштрафував майора ТЦК на 17 тисяч гривень. Хоча, я думаю, ці 17 тисяч гривень у майора ТЦК, який займається людоловлею, людоловлею були не останні в кишені. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.